прем'єра. Коштовності фонбюсів десь у маєтку. Вона що, носить їх і навіть не ховається? На дружині Івана Грищука були сережки саме з цього списку. Він не має ані опису, ані живих свідків. Це просто гарна підробка. Молодий, успішний бізнесмен, як ти кажеш, не звертає на мене жодної уваги. Ти маєш його спокусити і вийти заміж. Таємниці. Коли я знайду коштовності, твою справу переглянуть. 10, 9, знову 5, я йду тебе шукати. Сьогодні рівно о 18:00. Найкраще кіно на каналі «Україна».